В ефірі програма «Особливе» про особливі події, факти в Україні і світі. У студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні 8 вересня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як гетьман Іван Мазепа, акторка театру і кіно Наталя Ужвій, політичний і військовий діяч Петро Войновський, співак В'ячеслав Хурсенко та американська співачка, українка за походженням Ніко Кейс. Саме цього дня, 1522 року, завершилася перша навколосвітня подорож Магеллана, в ході якої з 5 кораблів додому повернувся лише один. 1914 року над Львівщиною льотчик Петро Нестеров здійснив перший у світі бойовий повітряний таран. 1989 року в Києві відбувся перший всеукраїнський з'їзд Народного руху України за перебудову. 1993 року засновано Всесвітню організацію ЮНЕСКО. За народним календарем ООН сьогодні – Міжнародний день солідарності журналістів, а католики святкують Різдво Пресвятої Богородиці. Міжнародний день солідарності журналістів. Хочемо привернути увагу до їх відповідальності і, як засвідчують події останнього часу, небезпечної професії. Обласне телебачення продовжує акцію «Я, Павло Шеремет», розпочато ще влітку, в день його вбивства, яке досі розслідується. З приводу цієї та інших резонансних подій позиція журналістського корпусу телевізійників однозначна. До журналістів у нашій державі мають бути виключно правові, цивілізовані, передбачені законом підходи, а не розправа та свавілля. Я журналіст Павло Шеремет. Мене зухвало вбили за те, що я чесно розповідав людям правду. Якщо ви також за Україну, демократію і свободу слова, захистіть журналістів і правду. Всіх не убити. На фронтовому Донбасі гібридні війська продовжують будувати укріплення, а минулої доби 20 разів грубо порушили режим тиші, використовуючи міномети, гранатомети і БМП. Однак наші воїни не відповідають на провокації. Крім того, за даними розвідки, у Донецьк перекинуто ще один загін російських військових. І ще про особливі події, факти в Україні і світі. Апеляційний суд Києва відмовився визнавати агресію Росії проти України, відхиливши 8 відповідних позовів правозахисника Станіслава Батріна. Міжнародний валютний фонд готується надати Україні у першій половині вересня черговий грошовий транш. У Києві правоохоронці продовжують розслідування справи щодо підпалу та блокування офісу телеканалу «Інтер». На Закарпатті розпочався міжнародний фестиваль телерадіопрограм для національних меншин «Мій рідний край». У столиці Бразилії, Ріо-де-Жанейро, відкрилися літні паралімпійські ігри, на яких українська команда є однією з найчисельніших і належить до фаворитів. Найбільш резонансна подія на Житомирщині. 43-річна Коростенка Людмила Камінська народила вже 16-ту дитину і готова народжувати ще. Судячи з усього, це коростенський рекорд. Отож, обласне телебачення бажає її новонародженому синочку Давиду рости здоровим і щасливим, а самій породілі рекордсменці – такого ж потужного українського здоров'я. І ще про особливі події, факти в нашому краї. У Житомирі батько в дворі багатоповерхівки вбив власного сина. Серпнева заборгованість з виплати зарплати в області склала майже 8 мільйонів гривень. У Житомирі вона становила майже 3 мільйони. Єдиним містом без боргу став Новоград-Волинський. Вчора в обласному музично-драматичному театрі з концертом виступив молодий український співак Микита Алексєєв. Коростень готується до міжнародного фестивалю дирунів, який пройде наступної суботи, а обласний центр – до традиційного легкоатлетичного пробігу «Поліська осінь». Частина жителів Житомира, як не дивно, протестує проти нового тролейбусного маршруту. Чому, дізнавалася моя колега Вікторія Лук'яненко. Я йому говорю, що ж ви робите? Ви ж сказали, що не будете робити. Да, я говорю, ви знаєте, що говорю, півтора метра. Він сказав, от коли ти представиш, от тоді і я тебе представлю. Говорю, во-первых, що ви мене тикаєте, ви младше мене, я на вас, к вам обратився на ви. Ви представтесь, хто ви, я не обязан, а хто ти така тут є. Це Валентина Андріївна Кущик, інвалід другої групи, жителька будинку по вулиці Новопівнічній. Як і інші тутешні мешканці, вона стурбована встановленням стовпів для електромережі, що має живити
рух тролейбусів до району Малікова. Розмова із невідомою її людиною, котра керувала роботами, у Валентини Андріївни не склалася. Розвернувся, пішов. Все. А як він виглядав? Да, он такой ходит с усиками, такая светленькая. Вот сегодня его нету. Чоловік начебто схожий за описом на заступника начальника трамвайно-тролейбусного управління, який саме особисто робить розмітку під майбутні стовпи. Схему узгоджують з представниками РЕМУ, Житомиргазу та водоканалу, адже вулиця перенасичена комунікаціями. Зимою ми цю роботу не зробимо, тому зараз оперативно нам потрібно вийти з землі. Не всі адекватно до цього відносяться. Реакцію жителів найвужчої частини Новопівнічної викликають звичайні людські тривоги. Тут машини їздять, вікна дрожать. Власненька внучка в хаті. Як я можу, щоб мені під хатою поставили стовп, який буде видавати 3000 вольт? Як ви думаєте? Кому це треба? Ось люди, в неї двоє внуків, тут внуки, тут внуки. У нас аварійні будинки, їх мали знести ще 30 років назад. А на сьогодні тут ставлять лінії, і як нам далі жити? А хлопці робочі сказали, там мужики здорові, кажуть, що це немає документів, нелегально робиться. Про те, що документація не завершена, обмовився і пан Таможський. Зараз проект на стадії виготовлення. Я думаю, що найближчим часом цей проект виготовиться і Проект ще виготовляється, а роботи вже виготовлення. Зараз узгодження тільки тут проводяться. Якщо ми силову лінію не зможемо прокласти, цей проект зведеться на нівець. Будівництво лінії тролейбуса на мікрорайон Малікова, люди деякі, які там живуть, чекають уже десяток років. І сьогодні, коли одній чи двом особам то по якихось суб'єктивних причинах не подобається, на жаль, є таке поняття якогось суспільного інтересу. Про суспільний інтерес мали б розказати цим людям місцеві депутати. Один з них, Іван Фурлет, запевняє, що саме так і було. Власне, комісійно, грубо кажучи, з Тетяною Неприєнко, з Ігорем Скоропадом, депутатами, іншими колегами підходили до мешканців цієї вулиці і наголошували на тому, що суспільний інтерес проведення цієї лінії дуже високий. А ось оцінка ефективності комунікації з громадою. Вечором вже, ми вже з Вовою лягали спати, постукали в вікно. А вони кажуть, ми поставимо, закриємо там от вам шламбам, щоб машини не їздили. Тут вам укріпимо, як стовпи, що укріплення буде, як для підтримки ваших домів. Яке укріплення, яма риється 3 метри в глибину. І хто ж це був? Ніхто нічого не хотіли казати, як їх звати. Вони просто казали, що звертайтесь до Сухомліна або в ТТУ. До вас хтось особисто з невдоволених мешканців цієї вулиці звертав? Вулиця Новопівнічна – це дійсно вулиця, яка насичена багатьма мешканцями міста, переважно пенсіонери. Тільки підготовчі роботи до нової тролейбусної лінії обійшлися міському бюджету у кругленьку суму. На сьогоднішній момент виділено 300 тисяч на розробку проектно-кошторисної документації. 4,7 мільйона на придбання матеріалів для будівництва. Скільки коштує спокій мешканців Новопівнічної, звісно ж, ніхто не обраховував. Нам ніхто нічого не пояснює, не каже. Я думаю, що на сьогоднішній день мають збирати громаду і пояснювати людям, хоч на цій вулиці, на якій живуть люди, що має бути. Вікторія Лук'янко, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини. Цікаво, а як житомиряни реагують на затяжний ремонт тротуарів у центрі міста? Ми провели з цього приводу опитування і отримали наступні відповіді. Затягнувся процес ремонтування тротуарів. Наскільки це вам незручно? Я так ставлюся. Якщо, може, є об'єктивні причини, коли не вистачає в нас цього, і країна бідова, то можна і потерпіти. Якщо є чиїсь недоробки, то трошки неприємно, але що зробити? Ми, українці, звикли все терпіти. Я відчуваю незручності, тому що, наприклад, там переступити незручно, а зараз йде тролейбус з одного і іншого. Переступає, приходиш і тут чекаєш на цих камінцях. На мій погляд, трохи затягнули із початком ремонту доріг, хоча це справа хороша і виділені були кошти ще у лютому-березні цього року. Звичайно, не знаю з яких причин, але запізно трохи почали. Безперечно, треба було б зробити це в літній період, коли люди на дачах, коли люди десь відпочивають і менше транспорту. Але я думаю, що все-таки за короткий час встигнуть завершити і ми побачимо оновлений наш центр. Дуже незручно. Незручно.
І всім незручно, і всі незадоволені цим. Сьогодні вранці до Житомирської облдержадміністрації приїхали на мітинг близько 20 жителів села Товща Романівського району, які невдоволені реорганізацією місцевої школи. Люди стояли з плакатами «Поверніть школі другий ступінь». Вони прибули, щоб зустрітися з виконуючим обов'язки голови облдержадміністрації Ігорем Гундичем і просити, щоб їх школу не закривали. А якщо реорганізації уникнути не можна, то надати нормальний транспорт, аби діти добирались до іншої школи. І трохи незвичайно. Американські вчені заявили, що першими жертвами глобального потепління стануть ящерки. За прогнозами науковців, уже до 2080 року на планеті зникнуть до 40% усіх ящерок. А в наступне десятиліття їх взагалі може не стати. Це була програма «Особливе» про особливі події і факти, яку ми щоразу дублюємо на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра!